Одним із найважливіших питань, винесених у порядок денний чергової сесії Херсонської обласної ради, став обласний бюджет на 2015 рік. Із 50 депутатів 48 проголосували за прийняття бюджету. Які ще питання розглянули депутати та запрошені на сесію депутати Верховної ради, дивіться прямо зараз. Питання бюджету – основне та надважливе для розвитку та життєдіяльності області. Особливо це знають представники бюджетної сфери. Серед питань порядку денного також була програма економічного, соціального та культурного розвитку області. У новому році – внесення змін до програми «Свідома громадськість та відкрита влада», укладання договорів про передачу коштів субвенції у 2015 році. Депутати передали до спільної власності територіальних громад Каланчацького району медичне обладнання. За відповідне рішення проголосували 48 народних обранців. Свої думки щодо ситуації в країні та, зокрема, в області, висловили депутати Верховної ради. Зміни не будуть? Я кажу, які є. Не будуть і кредитування міжнародних донорів. Ніхто гроші корупціонерам давати не буде. А тут тепер і відповідь на питання. Осучаснення пенсій, підвищення заробітних плат бюджетникам, освітянам, нормальна, здорова соціальна політика. Окремо виступив на засіданні сесії народний депутат України Сергій Хлань. Піднімав проблему меліорації та запропонував окремим пунктом внести дане питання на розгляд депутатських комісій. Адже для аграрної Херсонщини зрошення та меліорація – запорука високого врожаю. У нас на Херсонщині на сьогоднішній день збереглося найбільша кількість зрошувальних земель. Але дійсно є проблеми, які підіймав сьогодні Юрій Горстка, що недофінансування, але хочу заспокоїти, що зрошувальний сезон відбудеться в встановлений час. Усі 22 питання, винесені на порядок денної сесії, депутати прийняли. 45 депутатів підтримали звернення адміністрації Державної прикордонної служби України щодо передачі у державну власність будівлі за адресою місто Херсон, вулиця Дзержинського, 11. Також на сесії проголосували 47 депутатів за надання матеріальної допомоги сім'ї загиблого в АТО Олександра Райхерта.